Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гість Микола Жулинський, директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка НАН України, доктор філологічних наук, професор, академік Національної академії наук України, український літературознавець та політик. Вітаю вас. Дякую. В нас прекрасний привід сьогодні для розмови і для зустрічі. Ювілей дуже вагомий, дуже значимий, адже Інституту літератури імені Тараса Шевченка НАН України цьогоріч виповнюється 100 років. 100 років цей заклад об'єднує спільнодумців, кращих науковців і своєю історією, особисто для мене, і думаю, не тільки, є прикладом незламності України. Власне, ви, Микола Григоровичу, віддали понад півстоліття життя цьому закладу, і ви, як ніхто, можете розказати і про його народження, і про його унікальність. Дякую, що ми сьогодні можемо поговорити про цей інститут літератури імені Шевченка, який я маю честь очолювати. Бо, повірте, підстави для цього є дуже серйозні. Сама історія Інституту літератури – це надзвичайно складна, драматична, а навіть і трагічна. Тому що, уявіть собі, він був офіційно заснований у Харкові, тодішній столиці радянської України, у 1926 році. Але його засновником і, по суті, першим директором був Дмитро Іванович Багалій. На той час досить відома постать, тому що він був серед тих перших академіків, які заснували Українську академію наук у 1918 році. І, по суті, якщо говорити про інститут як науково-дослідну інституцію, то треба говорити з 1918 року, тому що академічне літературознавство розпочалось тоді із заснування гетьманом Скоропадським Української академії наук. І серед трьох відділень, які були базовими в цій Українській академії наук, два відділення були історико-філологічних. І одне відділення історико-філологічне очолював і Дмитро Багалій. Так він, коли він в Харкові вже було створено Інститут Тараса Шевченка. Він тоді мав назву Інститут Тараса Шевченка, і не випадково, я детальніше про це скажу, то першими керівниками були такі люди, як той же ж Дмитро Іванович Багалій, як директор, учений секретар був Єремія Якович Айзеншток, а заступником директора був відомий український письменник, керівник літературної організації «Плуг» Сергій Пилипенко. Так от, хотів сказати вам, що я ще, слава Богу, мав можливість зустрічатися з Єремієм Яковичем Айзенштоком, ученим секретарем. Чому я про нього говорю? Тому що він найбільше зробив для того, щоб зібрати рукописи Тараса Шевченка і рукописи інших класиків української літератури і заснувати оцей унікальний рукописний фонд, про який, я думаю, ми ще з вами поговоримо. Так от, дивіться, Сергія Пилипенка було репресовано, і я хотів навіть сказати, що я мав можливість у 1989 році, вже не пригадую точно в якому році, зустрічатися із його дружиною Тетяною Кардиналовською. Тетяна Кардиналовська була дружиною на той час генерала, дуже такої багатої, авторитетної сім'ї. І вона була першою дружиною останнього прем'єр-міністра України, Української Народної Республіки Всеволода Голубовича. І чому про неї я кажу? Тому що вона унікальна жінка. Це Всеволода Голубовича і ще багатьох членів
Центрального комітету Української партії соціалістів-революціонерів, тобто лівих есерів українських, які були патріотами України, але стояли на позиціях більшовицької системи, більшовицьких поглядів. Так його було в 1918 році засуджено Всеволода Голубовича. Був процес великий у Києві, де засуджували не так Всеволода Голубовича, як всю українську інтелігенцію. Це був перший процес, коли почала більшовицька влада знищувати, переслідувати, тероризувати українську інтелігенцію. Це дуже важливо. Так от вона, Тетяна Корниловська, дружина Всеволода Голубовича, була також ув'язнена, але і вона перша, це по суті перша жінка, українська жінка, яка в Україні була як політичний в'язень була ув'язнена, і вона оголосила голодівку. Але її на той час ще не такий був суворий режим, її якось випустили, і вона була, Сергій Пилипенко на ній одружився, в них 2 дітей було. Я пам'ятаю обох. Чому про них згадую? Тому що той, хто приїжджає у Острозьку академію і бачить новий гуманітарний корпус, унікальна архітектурна споруда, то на подвір'ї перед корпусом побачить скульптури. Це скульптури дочки Сергія Пилипенка і Тетяни Корниловської Міртали. Вона і поетеса, і скульптор. А друга її старша сестра Ася Гумецька дуже відомий літературознавець, дослідник української і російської літератури. І тому я з ними був знайомий, і я до спогадів Тетяни Корниловської навіть написав передмову, вийшли ці спогади окремим виданням. Так от, Сергія Пилипенка було ув'язнено. Дмитро Іванович Багалій помер, і, мабуть, і тому і уникнув репресій, а Єремія Айзеншток зумів, його запросили на роботу в Пушкінський дім, Інститут російської літератури у Ленінграді, і він туди переїхав, і завдяки цьому залишився живим. І я його ще провідував десь у 70-х роках у цьому. Так от, бачите, я так багато часу забрав для того, щоб розповісти про заснування, а тому він і називався Інститут Тараса Шевченка, тому що головне було зібрати рукописи. І в нас фонд номер 1 – це фонд Тараса Шевченка. Майже всі рукописи Тараса Шевченка там зібрані. Я ось сьогодні вдячності за те, що ви організовували цю зустріч зі мною. Я вирішив вам подарувати оцей кобзар. Це видання 2026 року. І отут, в цьому кобзарі, який ми підготували і видрукували, 242 поетичних твори. Це вся поезія Тараса Шевченка в цьому кобзарі. І що цікаво... Щиро дякую за такий цінний подарунок. Я радий. Це, по суті, тут є це творча воля Тараса Шевченка. Тарас Шевченко за життя мріяв, щоб видрукувати кобзар, повний кобзар його поетичних творів. А ви знаєте, що перший кобзар 1840 року, він нараховував всього 8 поезій. Був видрукований в Петербурзі в 1840 році завдяки нашим українським людям, завдяки землевласнику з України Петру Мартосу і відомому українському письменникові, який, чесно скажу, і до сих пір належно не оцінений ще в нашій українській літературі, це Євген Гребінка. Євген Гребінка сам зібрав
рукописи Тараса Шевченка, відніс їх в цензурний комітет. Ну, я про це можу багато розповідати. Так що фонд номер 1 – це фонд Тараса Шевченка. Ну, а далі я говорив про те, що академічне літературознавство починалося в 18-му році. І у Києві було створено Київське відділення інституту, а в цьому Київському відділенні інституту працював такий відомий український вчений, як Сергій Єфремов, якого, як ви знаєте, було репресовано, ув'язнено, визнано каральними большевицькими органами як керівник так званої спілки визволення України. І той Сергій Пилипенко вже починав тут у Києві працювати над підготовкою повного зібрання творів Тараса Шевченка. І вони створили тут осередок, і я думаю, що там працював також і відомий академік Агатангел Кримський, який, до речі, чому я про нього згадую, і батько якого в Острозі тримав свою друкарню і мав крамницю, де всякі продавалися матеріали, пов'язані з писанням, з друкуванням і так далі. Бібліотека була, і тут Агатангел Кримський кілька років провів в своєму дитинстві, тому він нам для нас дуже дорогий. Ну, і там і був створений спеціальний такий гурток, верніше наукове товариство, я повторюю, відділення цього інституту Тараса Шевченка у Києві, і будинок колись як називалось тоді, на Заячому болоті, тепер поряд, ви знаєте, на Майдані Незалежності є літературно-меморіальний музей Тараса Шевченка. До речі, я вважаю, один з найкращих, тому що там Шевченко справді був, жив і малював Київ, і він був дуже щасливий тоді, перебуваючи там, це перед його, так би сказати, арештом. Так що академічне літературознавство починалося в 1918 році, а і сам інститут у 1926 році в Харкові. Тепер я закінчую, а ви можете мене щось питати, якщо треба. Я хотіла, по-перше, дякую за таку цінну, цікаву інформацію. По-друге, хочу наголосити, що Інститут літератури імені Тараса Шевченка має офіційно статус національного надбання і зберігає численні фонди, рукописи, і більше того, багато раритетів вдалося повернути з-за кордону. Так, це правда. Я хотів би сказати вам, що це статус має не інститут, а наш фонд, рукописний фонд. І чому він має такий статус? Тому що такого зібрання рукописів і архівних матеріалів про українських письменників, про українське письменство більше в світі не існує. Це найбільша колекція. Ми маємо дуже велику колекцію. Я перераховувати не буду, але скажу. Фонд Тараса Шевченка, фонд Івана Франка, величезний фонд, включаючи його особисту бібліотеку. І інститут завершив науковий опис цієї бібліотеки. Ми вже 3 томи цього опису вже надрукували, нам залишився 4-й том. Це багатолітня робота спеціалістів наших над описом цієї бібліотеки. Крім того, у фонді Івана Франка зберігається унікальна колекція стародруків, які збирав сам Іван Франко. Я вже назвав 2 фонди. 3-й фонд Леся Українка, наша землячка. Та майже всі рукописи Лесі Українки зберігаються у нас, як і Олени Пчілки, до речі, її матері. І я можу назвати і Котляревського, і Панаса Мирного, і Стефаника, і Лесь Мартовича, і так далі.
майже ні одного класика від Максима Рильського і Павла Тичини, і переходжу вже ближче, можливо, не завершуючи, але принаймні майже всі рукописи, які вдалося зберегти, і це зберегли, тому що у нас був аспірантом моїм і працював у відділі рукописних фондів син Василя Стуса Дмитро Стус, який сьогодні очолює Національний музей Тараса Шевченка в Києві. Зараз ми опрацьовуємо рукописи Івана Драча, Дмитра Павличка, Івана Дзюби, і Валерія Шевчука, як бібліотека якого зараз, як персональна бібліотека у Острозькій академії, це я з ним домовився і передав архів, він передав у нас інститут. Так що це величезний архів, який, я вам можу сказати, який дуже-дуже цінний, і я сподіваюся, що про нього буде ще розмова. Для мене дата 100 років інституту імені Тараса Шевченка символічна ще й тому, що Україна має війну з Російською імперією, яка теж називається «Столітня війна», називають і дослідники, і історики. І, власне, інститут Тараса Шевченка відіграє не останню роль в формуванні стійкості українського духу і чудово демонструє, як, власне, і шестидесятники розстріляне відродження, що, слово, це теж зброя, причому зброя, які боялися різні режими в різні роки. Але, власне, ще одну значну роль відіграв створення руху, який теж народився, власне, в стінах інституту. Бачите, це логічно, чому він народився, тому що в інституті, якщо ми говоримо про шістдесятництво, це унікальний феномен громадського передусім характеру, але саме такі знакові постаті оцього періоду уже такого відродження в 60-х, 70-х роках, це були люди, які працювали і вчилися в Інституті літератури. Наприклад, той же Василь Стус, про якого я згадував, був аспірантом Інституту літератури. Іван Дзюба був аспірантом Інституту літератури. Іван Світличний працював в Інституті літератури. Михайлина Коцюбинська працювала. Юрій Бадзьо працював в інституті. І тому вже певна атмосфера, хоч на той період, коли почав зароджуватися цей громадський рух, як Народний рух України, ніхто із них вже не працював. Більшість або були звільнені, або, на жаль, загинули, як Василь Стус у таборі, а Іван Світличний повернувся, заслання абсолютно калікою, як кажуть, його система скалічила. Що там казати, це були дуже складні періоди. Наша співробітниця, відома докторка наук, Тарнашинська Людмила, вона видрукувала кілька праць дуже серйозних, присвячених шістдесятництву, і зуміла його подати так, як це справді унікальне явище в історії. І тому той дух, який закладений був шістдесятниками, він жив у інституті, і коли почався той рух як тоді говорили, за перебудову, а в інституті знайшлося, так сказати, добрий десяток людей, які почали брати активну участь разом, до речі, з письменниками, спілкою письменників. Я хочу сказати, що Народний рух України постав передусім завдяки Інституту літератури імені Шевченка і Національної спілки письменників України. Тому що щоб не хвалитися, я можу вам сказати, що програма Народного руху України була створена в Інституті літератури, написана. Організаційні моменти по створенню цього руху були майже одночасно і в спілці, і в Інституті літератури. Я сам на чолі з такої
ініціативної групи після зборів, які були проведені в інституті, і збори майже одноголосно, крім тодішнього директора, який вийшов, бо він отримав вказівку, ну ні в якому разі нас не підтримати, то він каже, я проти колективу не піду. Це я говорю про Ігоря Дзеверіна, мого попередника на цій посаді директора, але всі проголосували за. І я на чолі цієї ініціативної групи, ми прийшли в спілку, в спілці проходили також такі збори, і ми разом спільно прийняли ухвалу про створення Народного руху України за перебудову. Тому інститут відіграв тут дуже важливу роль. Ну, я можу сказати, можна побачити, наприклад, по матеріалах першого установчого з'їзду Народного руху України за перебудову, яка велика кількість, по суті, його створила українська інтелігенція. Це просвітяни, це передусім це вчені гуманітарії, це правозахисники, вчені академії наук. На жаль, сьогодні дуже якось так забувається, бо недооцінено це. Я вам зможу абсолютно і певно сказати, якби не Народний рух України, я не певен, що ми би так спокійно, так мирно відновили б українську державність. А це величезна заслуга, і я думаю, про це треба нам багато про це ще говорити і наголошувати, щоб пам'ятала наша молодь, тому що роль української духовної еліти, інтелектуальної еліти надзвичайно важлива у цих процесах, передусім в тому, що ми здобули, все-таки вибороли і відновили нашу українську незалежність. І по суті, як скажу, програма Народного руху України перебудови, яка була прийнята на цьому установчому з'їзді України, який проходив, до речі, в університеті, в політехнічному інституті. Цю програму, по суті, кожен уряд більш демократичний, але вимушений був виконувати, тому що вона була такою, якою потрібно було для будівництва вже нової української держави. Інститут літератури імені Шевченка унікальний ще тим, що 100 років зберігає вірність своїм основам, і це правда. І я тут погоджуюсь, ви неодноразово зазначали на своїх виступах, що саме цей заклад допомагає українській мові набути міжнародного звучання. І в час війни, знову ми маємо війну, яка зрештою і не припинялась, тривають і міжнародні проєкти, і тривають дослідження, і широко представлені і міжнародні комунікації. Тому часу вже в нас зовсім трішечки. Все ж на завершення про міжнародні комунікації, про вагу університету в світовій спільноті. Ну і певно, що плани, проєкти на найближчі років так з 10. Я вам можу сказати, що з 2014 року, коли, так би сказати, вже проявилася ця російська агресія з Риму, а гібридна війна велася а тоді особливо посилилося. Наш інститут літератури був серед тих чільних академічних інститутів, які включилися в цей процес. Я можу сказати, волонтерська робота. Ми з 2014 року веде інститут, здійснює цю волонтерську роботу. У нас є така не оформлена офіційно, але як громадська організація, вона називається «Барикада Грушевського», і ця «Барикада Грушевського» має певну кількість своїх тих волонтерів, які працюють в інституті і водночас займаються волонтерською діяльністю.
Ми ініціювали, це мій колега, заступник мій Сергій Гальченко, ініціював видання «Бібліотека українського воїна». І ми цю бібліотеку українського воїна ведемо, її підхопили інші організації, зокрема «Просвіта» і так далі. І ми ці посилаємо, ці книжки, які ми друкуємо в цій бібліотеці українського воїна, посилаємо на фронт. Я скажу, що перша була «Кобзар». Це така книжечка «Кобзар». Знаєте, дуже що цікаво. До нас потім відгуки від фронтових наших, від Збройних сил України, від тих, хто сьогодні на передовій. І багато хто каже, я вперше почав розуміти Шевченка. Я здавалося, що я знав його. Коли я почав читати, я, виявляється, не знав. І це правда. Більшість людей не знають так навіть його поезію. І це тому є. Але ми і інші твори, і Степана Руданського, і Олександра Довженка, і інших книжечки друкували і посилали. Але крім того, ми ведемо велику наукову роботу. Наші співробітники досліджують сучасний літературний процес, досліджують передусім твори воїнів, письменників воїнів. Ми проводимо міжнародні конференції, зустрічі і намагаємося подати світові, передусім через університети, через ті акції академічного плану переважно, подати, так сказати, той правду, як те величезне, ентузіастичне таке охоплення отим спротивом, духовним спротивом цій армаді, якою є російська сучасна тоталітарна система. І скажу, що мене вражає, до речі, ви, оскільки і сама ви поетеса, і пишете багато про це, про свої переживання, подаєте своє сприйняття того, що відбувається сьогодні в Україні і з Україною. Я вам скажу, я був вражений, скільки творів художніх в різних жанрах, скільки спогадів, скільки репортажів із фронту. І як багато воїнів відгукуються словом на те, що вони переживають, за що борються і на що сподіваються, які надії виношують. Мене це, чесно кажучи, вражає. Ми намагаємося охопити, але це неможливо охопити. Це колосально великий масив у літературі, яка народжується, таке враження, майже щоденно. І ви знаєте, на нашій Рівненщині, я також скажу, про це можна багато говорити, про наших письменників, які також живуть і працюють. Слово «працює» не підходить. Які переживають. Це все, що відбувається сьогодні в Україні. Я вам дуже дякую за розмову, і я хочу, щоб вона ще тривала, щоб ми записали ще не один ефір, адже я маю до вас ще не одну тему і не одне запитання, тому я прощаюсь, але прощаюсь ненадовго. Буквально кілька слів на завершення для наших глядачів, і я вам бажаю, щоб Інститут літератури імені Тараса Шевченка далі ніс свою місію, і щоб ця вся робота примножувалась і тривала. І, звичайно, доброго здоров'я і наснаги то все продовжувати. Дякую. Мені дуже приємно тут бути з вами в вашій студії і мати зустрічі з своїми земляками, бо я ж сам із Рівненщини, із колишнього Демидівського району, але тепер Дубинський район. Я дуже часто тут буваю, і в своєму селі буваю часто. Але я вам скажу, що я дуже горджуся, бо я приїхав на святкування 40-річчя Рівненської обласної письменської організації. І ви знаєте, їдучи сюди, я постійно думав, Боже, які ми багаті. Які ми багаті, які ми маємо прекрасну літературу від давнини до сучасності. Мимоволі я згадую про
цього ювілей цьогорічний Острозької академії. 450 років від дня заснування першого в Східній Європі і в Україні вищого навчального закладу. А як він закладався? Закладався він в першу чергу з друкарнею, як перший гурток, куди входили надзвичайно такі поважні постаті. І головне, там відбувалася оця традиція зберігання і поширення рукописних книг, і цим відзначалася бібліотека, до речі, в Дерманському монастирі, заснованому в 15 столітті князем Василем Островським. До речі, управителем був творець, першодрукар Іван Федоров, який був управителем цього монастиря, до речі. Я скажу, що коли я думаю про наші рукописи, про наш центр рукописів, який в інституті існує, такий багатющий, який нараховує більше 130 фондів, а їхня кількість переважає майже 130 тисяч. Так от, що в 1602 році князь Костянтин Острозький заснував в тому монастирі Дерманському культурно-освітній осередок з бібліотекою рукописних друкованих книг. А ви знаєте, їх в каталозі було зафіксовано майже 381 книга. Про це ми повинні пам'ятати. І я говорю про ту історію нашого краю, яка позначена такими дивовижними творчими митцями, такими людьми, справді, великого подвижництва і великих талантів. Але ви кажете, це майбутнє, можливо, колись і буде тема. Я вам дякую за розмову і нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався Микола Жулинський, директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка НАН України. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Підтримуйте українське, вивчайте українське, досліджуйте українське. Побачимось і почуємось.